Тепер в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька медики можуть робити рентген за кілька хвилин прямо в операційній чи палаті. Це стало можливим за благодійної допомоги фонду Порошенка та компанії «Рошен», які подарували такий апарат кременчуцьким лікарям. Думаю, що кожен керівник мріє про таке обладнання, як ми отримали від корпорації «Рошен». Справа в тому, що у нас наявні рентгенапарати пересувні, але вони дуже застарілі. Наш колектив щиро вдячний фонду Порошенка за надану благодійну допомогу. Ми зможемо в онлайн-режимі консультувати всі наші знімки. До того ж, лікар має можливість відразу прочитати інформацію, зчитати з ноутбука про стан пацієнта. Новий мобільний цифровий рентген має безліч переваг перед вже морально і технічно застарілим обладнанням, на якому доводилось працювати лікарям. Рентген-діагностический аппарат мобільного типу, тобто передвижний, в основному використовується для виконання рентген-исследований в операційних. Тяжело больным в палатах, в боксах. Под зону исследования подкладывается эта матрица с детекторами, и мы получаем изображение на компьютере. Он облегчит работу тех же самых хирургов в операционных. Доктор будет иметь сразу картинку. Вот что самое главное.